Я дуже рада бачити вас знову в нашому незвичайному надвечірньому театрі, театрі реальних зустрічей, реальних подій. Де ще ми можемо зустрітись з тими, з ким в реальному житті, може, і не зустрінемось? І ви знаєте, сьогодні ви познайомитесь, ну, як завжди, з дуже цікавими людьми, але коли до нас приходить родина, це так щемно, це так щасливо, тому що, ну, дорожче, що є у кожної людини. І якщо ця родина тримається, і якщо родина не забуває нічого з того, що було, і тримає те, що є біля себе всіх, то щастя. З нами сьогодні дуже два гарних хлопця. Одного звати Тарас, а другого звати Роман. Потім дізнаєтесь, що це за хлопці, чому вони закохалися в цю гітару і чому ця гітара, а це буде потім. Спочатку у нас на гостинах зараз буде одна людина, яка за професією дуже раніше, ну, така була навіть модна, в університетах конкурси були, щоб потрапити, геодезист. Вадим Дмитрович Пащенко. Я дуже рада з вами особисто познайомити, тому що я з вами знайома заочно і тільки про вас це знаю. Щось таке незвичайне привозили, коли їздили по всьому Радянському Союзу? Тільки книжки. От так! Бачите, що привозив? Книжки! Сідаємо! Я знаю, що у вас так доля родинна драматична. Мати в Бабиному Яру, батька. Я народився у трагічному для всього нашого народу 37-му році.
Коли мені ще не виповнилося і півроку, мого батька заарештували по 58 статті «Ворог народу». Ну, через це пройшли мільйони. За мною, а це було у Вишньому Волочці Калінінської тоді області, за мною приїхала бабуся, яка мешкала у Києві. Приїхала, забрала мене, от, стала вона мені матір'ю. Так, і все життя ви з нею були. І я її називав мама. От. Ми всю окупацію були у Києві, так що я добре пам'ятаю і бомбіжки, і німців, ну, все, що тоді було. А чому книжки? Ще зі старих часів у нас вдома була така, ну, для того часу непогана бібліотечка. Бо... То хто збирав ту бібліотечку? Збирав ще і мій батько, ага. І дідусь, і прадід. Там трохи, бо така, ну, сім'я була досить інтелігентна, бо прадід мій був директором гімназії. От, дід, ну, чоловік моєї бабусі, він був тоді у Кобиляках суддею. Ага. От, а після революції все розпалося, вони вимушені були тікати. Ну, а це пояснює, чому це книжки? Пояснює, так, була любов до книжок з дитинства. А крім того, ну, я рано навчився читати, в 4 роки я вже читав, причому книжки такі, які були. Дорослі. Досить дорослі. Ну, першу книжку, я пам'ятаю, я купив. В 47-му році мені виповнилося 10 років. От. І мені тоді подарували 50 карбованців. Угу. Тоді це для мене були шалені гроші. Так, 50 рублів, ну що ви, то великі, то великі. Був такий ювілейний збірник Тараса Григоровича Шевченка. Угу. Я пам'ятаю, був книжковий магазин на Артема. Угу. Тоді це була вулиця Львівська. От. Угу. Я там зайшов, щось мені муляло, бо тоді книжок було обмаль. Ну, звичайно. Трошки було, а дитячих книжок взагалом немає. Не було. Ну, я подивився, отакі, знаєте, гарного видання. Гарне видання, тритомник. І я його якраз, він коштував тоді 50 карбованців. Я його купив. Все ясно. То це була початок. Перша книжка, початок. Вашого збирання. Так. До сих пір збереглися книжки ще 1890-х, 1900-х. Це сьогодні дуже такі раритетні видання. Ну, звичайно, раритетна. Але скажіть, а в 70-х роках, ну от я не знаю, чи це правда, що ви таку, ну, антирадянську літературу чи книжки і дійсно розповсюджували, давали читати комусь? Що це таке з цим пов'язано? Ну, не те, що розповсюджував, але... Давали читати друзям? Давав читати друзям. А що це тоді було? Що таке було антирадянська література? Антирадянська література, ну, Набоков. Вже антирадянська література, звичайно. Хоча я от скільки не читав, скільки не намагався так вичленити щось звідти, антирадянського. Тобто антирадянські книжки були тоді... Чому антирадянські? Бо там був зовсім другий дух. Так, звичайно. Там була звичайна чоловіче життя, без всякого такого нальоту політики там, так, чи так. Прославлення якогось бонзи і так далі. Я розумію. От, а
Ну, тоді я не можу сказати, що я був дисидентом. Ну, у мене тоді були книжки, якщо б у мене їх побачили, то це... могли б арештувати. Обов'язково і туди. Так, і відправили подалі. Угу. Я розумію. А ще таке, от я тільки скажу два слова, а ви тоді поясните. Що таке 5 тонн? На тонни я не можу зважувати. Ну, коли я переїжджав на іншу квартиру, то однієї машини було замало. О, так це певно є, що треба було. Ну, у мене коло 5000 книжок. Ну, справа не в кількості, а справа у якості. Бо у мене зосереджена, можна сказати, вся світова культура. Тобто багато книжок світової культури, ну, такі великі, великі страни, як держави, як Франція, там, Англія. Ви коли їздили повсюди, то там маленьких якихось крамничках? Я їздив від Ужгорода до Владивостока. Це була моя робота. Так, робота, так. Керзові чоботи, фуфайка. Так, так. От. Ну, у нас була партія геологів, геодезична. Я ж кажу, геологи, геодезисти. Ну, і ще хочу сказати, що я їхав, і маленькі райцентри, маленькі сільські крамнички. Так, так. Там можна було туди, купити книжки. Я туди заходив, бо хорошу книжку купити було майже неможливо. Їх видавали такими мізерними тиражами, а інколи от такий брильянтик можна було там сільські знайти. Сільські крамнички знайти. Сільські крамнички. То я так їхав, ну, у мене геологічний рюкзак був, то коли я вертався домой, всі мої речі були в авоцьки, тоді такі авоцьки, знаєте, так, плетені, прозорі. От. А рюкзак, ну, кілограм 20-25. То книжки. Це на спині. Ну, яке це щастя, що все-таки, тому що це відчуття того, що, слава Богу, є такі люди і зберігають все це, і не роздають цю свою вашу унікальну бібліотеку, не розпродують, а тримають. У нас сьогодні на гостинах так склалося. Ваші рідні. Хто сьогодні у нас на гостинах? Ну, моя донька Олена і зять Олександр. Ну, як я завжди кажу, знайомство спочатку на екрані. Я не доігрався в ігрушки в дитинстві. От. Так що зараз для мене це цікавіше. Це достатньо розпространене явлення. От я тебе можу сказати просту річ. Я коли прихожу по роботі, да, в якийсь офіс, значить, зайшов к руководитель, да, этой организации. Я очень часто вижу в кабинете, что у кресла рабочего снят один подлокотник. И я знаю, что где-то в этом кабинете болтается гитара. В первую очередь это мечта и объект поклонения, да, вот все-таки. Но поскольку я инженер и неплохой, и я прекрасно понимаю, как оно сделано и как оно должно работать, то я могу помочь этому инструменту немножко лучше стать. Это телекастер, не фабричный. Один мой знакомый гитарный мастер, зная, что я люблю телекастеры, подарил мне заготовки грифа и деки. Я постарался сделать такой телек, как нравится мне, какой бы я хотел. Это все бэушные инструменты, которые приобретались именно с целью их довести до какого-то состояния интересного. Вот еще один интересный инструмент. Это гитара 68-го года. Это самый старый инструмент моей коллекции. Это изобретение очень хорошего инженера, вот тоже, не музыканта, он не умеет играть на гитаре. Это Fender Stratocaster. Вот. Не, ну, значит, тоже культовый инструмент и тоже немножко необычный. Это
американский оригинал и его японская копия. Эта копия зачастую лучше оригинала. Это красавец. Это Эпифон. Одна из немногих, но достаточно известных оригинальных моделей Эпифона. Это Ибанезы. Марка японская, но эта серия гитар сделана в Китае и полностью опровергает все, что люди говорят о китайских инструментах, как о дешевой фигне. Вот. Я не музыкант, я не умею играть на гитаре. Ну, мне, наверное, все-таки уже поздновато. Хотя ребята, вот, с которыми я работаю, они меня уговаривают со страшной силой. Я не можу. Я ще раз хочу звернути вашу увагу на ці два речення. Я не музикант, я не вмію грати на гітарі. Заходьте, мої дорогі і шановні, я дуже рада вас бачити. Олена, я дуже рада, що і з батьком, і з вами познайомитись, а ви все розкажете. Тому що це дивина не за... Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Ну як це так? Чому? За професією ви хто? Інженер. А? Інженер-електронщик. Інженер-електронщик. І чому гітара, і чому ви почали цим займатися? Ну це ж унікальне взагалі. Не так унікально, а, ну, так і сказав, не наігрався в дитинстві. Точно. Вот. Так случилось, що ребенок, дочка захотіла вдруг, після музшколи, вже закінчив музшколу, вдруг захотіла навчитися грати на гітарі. Так. Вот. Когда я... Ну, начал искать ей инструмент подходящий, аппаратуру. Все, познакомился с огромным количеством очень интересных людей, которые занимаются непрофессионально музыкой, играют для себя. Вот. И вот этот слой, сейчас он, наверное, более значительный, чем слой музыкантов профессиональных. Ну, почекайте, ви про них розкажете. Я все-таки, і ви що, ну як, взяти в руки якусь гітару і зробити з неї справжню? Ну чому? Ну і що, коли перша була, як? Ні, ну, я хороший інженер. Я хороший інженер, я щось вмію робити руками. Тобто я знаю, як цей інструмент должен звучати, як він... Чому б і ні? Гітара – це такий же механізм, як будь-який другий. Ну, раніше ви все одно цим не займалися ніколи? Ну, практично ні. Мотивація донька? Начала дочка, а потім от познайомилася з дуже цікавими ребятами і професіональними музикантами. Молоді музиканти, які є талантливі ребята, але щоб почати працювати, потрібно мати якийсь інструмент, приличний інструмент. А пристойний – це дуже великі гроші. Так, да, закінчив теж Глієра, мало хто може себе дозволити купити хороший професіональний інструмент. Да? От. Якщо я можу взяти якийсь бушний, більш-менш пристойний, не убитий, або навіть убитий інструмент, привести його в порядок і предоставити хлопцям можливість іграти, на нормальном инструменте найти работу приличную, то слава Богу, мне это удовольствие. Ну от вам просто, я не знаю, чого вони аплодуєте, я не розумію. Я не розумію. І людина каже, просто мені це приємно, що він може своїми руками і хлопцям подати. Оленочка, ну і що? Чоловік весь час щось там робить, щось займається. Ну і як? Це замечательно. І з самого початку ви це підтримуєте? Звісно. Любое творчество, тем более, когда своими руками и делается это для души, ну, как это можно не поддержать? И не лише для власної души, а и чтобы подарувати, и це інша людина, чтобы відчула, и душа была у іншої людини ще грала. Да. Тем более музыка, это ж, ну, я не знаю, я так привыкла, меня, может, воспитали так, что вот духовностью... Ну, і що, з дитинства теж навчилась читати, так, як і ви в 4 роки, чи? Так. Ну, старша донька, теж у 4 роки вже читала, і було так, що в дитсадку
вихователька, її залишали з дітьми. Казала, що Ларисочка, почитай діткам, так. Я скоро вернуся. Ну і Оленочка теж з дитинства зовсім? Так. Ну, книги – это вся жизнь, потому что вырос на книгах, и сейчас я вообще не мыслю жизни. То есть я читаю где угодно, в транспорте, в перерыве. Это как раз я разумею. Где только можно. А ваша донька? Тоже читает. Читает. Да. Кажут, что сегодня не читает никто. Причем она читает не просто, Ницше читает. И других. То есть не просто, да, какую-то там фэнтези-фантастику, но вместе с тем ей интересно и это. Ну, а все кажут, что молодые, не читают, не вмеют, читают. Ну, не может, хочет. Не все, я не могу за всех все. Сказать. Не, ну, зрозуміло, что не все. Ну, я хлопцю не буду питати, чи вони читають. Добре, що ви грати граєте, так дуже гарно граєте. Ну, давайте для настрою. Зараз буде ще привід. Для... Можна ми пізніше? Я догадуюсь. Два слова. А ні, будь ласка, ну я, здається, догадуюсь, про що ви скажете, якщо привід. То, ну, я у вас не хочу віднімати. Кажіть. Добре. Ну, сьогодні в нашій сім'ї теж велика... Ну, так, я так і здогадалася, хвилинку не кажіть. Добре? Добре. Добре. Ви навіть не уявляєте, що сьогодні за день в цій родині. Але ми про це скажемо, давайте для настрою. Щоб ніколи вам не доводилось прощатися зі своїми гітарами. Олександре, все-таки я хочу така, якась така історія на грані містичної про одну гітару є. Ну, щось таке незвичайне, що ви... Одна історія, щось я чула так... Цієї гітари тут немає? Це гітара Тараса. А що це таке з нею? Чому на грані містики? Тарас, вдруг проснувшись з утра пораньше. Так, от Тарас.
Ну, захотелось новый инструмент. И написал на листочке просто запрос во Вселенную. Через два дня просыпаюсь и решил пойти, ну, захотелось пойти в магазин просто посмотреть гитары. Прихожу в магазин, ну, играю на гитаре, вот, продавец говорит, ты неплохо играешь, посмотри, тут привезли гитару какую-то, стоит ли она того, что за нее хотят. Ну, я взял и три часа не мог выйти, ну, с этого магазина. Это, ну, инструмент моей мечты просто. Вот. И что потом происходило, как появились те деньги, которые, ну, короче, мне продали ее со скидкой 20 тысяч гривен. Ну, то есть, наверное, она тоже меня искала, не только я ее. Ні, ну це Тарасе, почекайте, я все-таки хочу повернутися до першого. То що таке, перед сном чи просто вранці ви на листочку написали бажання? Чи да. Ні? Ну скажіть трошки. Написав, да. Ну, не знаю, як-то видать, це так нужно було, щоб произошло просто этот інструмент. Більше ніколи такого подібного не було нічого. Ще от хочу сказати, що Саша в присутствии Саши інструменти самі починають звучати, і що би з ними не происходило, я, ну, к нему обращаюсь, прихожу, просто приношу їм от одного его прикосновения или присутствия, просто інструмент може начать работать. Ну, так. Это как бы правда. Я вам скажу, у мене не вистачає слів. От коли я чую про таких людей і чую все, що відбувається, мене просто не вистачає. І на самом деле, то, ну, помощь, которую он оказывает иногда, это очень, очень кстати и позволяет, ну, слава Богу, что я такие в нашей люди. Жизни вот это с нашим темпом, чтобы появился этот зазор, в который можно какое-то творчество заняться творчеством. То есть, поэтому действительно спасибо. Ви пам'ятаєте, що я Вадима Дмитрича зупинила, він хотів щось сказати, що в нашій родині. А от тепер ви кажіть. Увага! Ну, у мене в родині сьогодні дві події. Так. Перша подія. Ні, давайте спочатку першу, не ту, що тут присутня, а ще яка подія. А, подія. Сьогодні моєму правнуку виповнюється 12 років. До речі, він музикант. Він вчиться в музичній академії мистецтв у Чембержі. Ось, він грає вже по-дорослому, грає на фортепіано. Вчиться ще на саксофоні. І вокаліст, дуже добрий вокаліст, на кілька днів тому на конкурсі він виборов навіть гран-при. От так, отакий правник. І друга подія в вашій родині, от тепер увага. А друга подія, оця пара. Що? Ні, так ви називаєте число і рік. От я тоді скажу, якщо ви рік не скажете і число. 31 січня. 1990 року, увага, вони? Донька Олена і Олександр після року знайомства вирішили одружитися. Тобто сьогодні срібне весілля. Сьогодні срібне весілля! Мало! Досить, вже націлувалися за 25 років. Ні, до нас приходять, цілуються і 30, і 40, і вміють цілуватися. Це вони так соромляться. Ну і що, Ігор, заходьте, не випадково Ігор тут теж. Доброго дня. Ну, оскільки тут ці двоє вирішили дуже нагло одружитися, у них було заплановано весілля набагато пізніший термін, то я спокійно собі на роботі, дзвонить Сашко після роботи, питає, ти завтра вільний? Я кажу, так. А що таке? Та будеш свідком. От тому, як та людина, яка допомагала цим двом запрягтися в родинного воза і потім разом крокувати по життю, я вас вітаю.
Манечка, це тобі. Ось таке у нас буває в нашому надвечір'ї. От, Саша, я тебе вітаю. Спасибо. І одне можу сказати, що ми тут багато хлопців говорили гарних слів про цього добродія, це мій однокласник. От, я одне можу сказати, не тільки щодо гітар, не тільки щодо інструменту, в будь-якій ситуації, якщо до Сашка звертаєшся, Сашко завжди приходить на допомогу. Ну що, мої дорогі шановні, я вам дуже-дуже-дуже, всі ми дуже вдячні, що ви сьогодні з нами. Дякую. Добре. Дай Боже вам. Дякую. І запрошуйте на золоте. От таке буває в нашому надвечір'ї, і це дуже-дуже велике щастя. Дай Боже, щоб частіше були такі, такі добрі, такі гарні на гостинах у нас друзі. І на прощання, звичайно, хлопці, давайте, щоб ми відпочили душею. Thank you.